За рік російської окупації найбільші промислові підприємства Бердянська опинилися в руках загарбників, а керувати ними призначені росіяни або ж колаборанти як місцеві, так і з інших тимчасово окупованих регіонів України. Вітаю, мене звати Сергій Старушко і це черговий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні назву імена тих, хто привласнив і очолив вкрадені окупантами компанії заводи, які пов'язують з одним з найбільших підприємців Запорізької області. У листопаді 2022 року окупаційна влада Запорізької області запровадила так зване зовнішнє управління на підприємствах з орбіти Олександра Пономарьова, чинного народного депутата-мажоритарника від вже забороненої партії ОПЗЖ, за плечима якого ще дві парламентські каденції. Чому ж ми використовуємо це дивне словосполучення з орбіти? Тому що за поданими Олександром Сергійовичем деклараціями заводи, компанії, про які ми розповімо сьогодні, йому напряму не належать. Однак у Бердянську його пов'язують майже з 40 підприємств. Я й сам раніше працював у медіахолдингу, який входив у ту орбіту Пономарьова. Однак ЗМІ були зареєстровані на людей з його оточення. Але сьогодні не про це. А власне про воєнний злочин росіян, які захопили і привласнили чужі компанії і їхні виробничі потужності, поставивши їх на службу армії окупантів. Ми намагалися отримати коментарі від Олександра Пономарьова, сподіваючись на розповідь очевидця, адже у цей час він перебував в окупованому Бердянську і, як повідомлялося, навіть був у полоні. Однак на момент підготовки цього матеріалу до ефіру ми не отримали згоду Пономарьова на інтерв'ю. Продукція бердянських заводів з виробництва мастильних матеріалів «Азмол» та «Агрінол» відомі за межами країни. Власне, «Азмол» є спільним україно-британським підприємством «Азмол British Petrochemicals». А в кінці ланцюжку засновників знаходяться близькі родичі Олександра Пономарьова. Попри належність нардепа до фракції проросійської партії та російського паспорта, який знайшли у базах РФ розслідувачі проєкту «Схеми», ці заводи були привласнені окупантами. Підставою для цього росіяни називали відмову керівництва підприємств співпрацювати з окупаційною адміністрацією. Сьогодні ми проводимо процедуру націоналізації та предприятия будуть передані Запорізької області і будуть працювати на благо Запорізької області. Це стратегічне підприємство, воно є стратегічним не тільки для Запорізької області, ну і для всієї Росії. Окупанти також захопили завод «Бердянські жниварки», який до вторгнення Росії випускав сільгосптехніку для збирання соняшнику, кукурудзи та сої під торговою маркою «Джон Грієвс». Тепер замість жниварок росіяни випускають на заводі протитанкові їжаки та буржуйки для своєї армії. Людей працює мало, зарплати низькі. Завод «Азмол», який раніше експортував свої мастила, тепер не виробляє нічого. Окупанти переважно займаються тим, що просто вирізають з нього метал та обладнання, а також використовують найбільше бомбосховище міста на території заводу як військову базу. Завод з залізобетонних конструкцій випускає лише бетонні надовби, так звані «зуби дракона», якими окупанти і сподіваються зупинити контрнаступ ЗСУ. До повномасштабного вторгнення Росії і окупації Північного Приазов'я на підприємствах акціонерного товариства «Бердянський райагропромпостач», заснованого Олександром Пономарьовим у 1996 році, стабільно працювали майже 4 тисячі бердянців. Більшість із них залишилися без роботи, а російські бариги, які прихопили вкрадені у законних власників підприємства, вижимають з них усе, що можна. Схема привласнення проста і нахабна. Спочатку місія, що складається із десантованих російських чиновників і місцевих зрадників, складає списки бажаних підприємств. Гауляйтер Євген Балицький видає указ, а глава окупаційного уряду Антон Кольцов – розпорядження, яким на завод вводиться тимчасова адміністрація, права якої поширені на все рухоме і нерухоме майно, приміщення, земельні ділянки і транспортні засоби. А потім хоп, і в російському державному реєстрі знаходимо вже нову юрособу, записану як правило на номіналів місцевих колаборантів чи російських менеджерів. Назвемо їх імена для українських правоохоронців та санкційних органів. Вони точно будуть в нагоді.
Після 24 лютого 2022 року маріупольський поліцейський Євген Сергійович Данно пішов на співпрацю з окупантами і очолив так звану поліцію у селищі міського типу Мангуш. Є свідчення, що він допомагав виявляти, затримувати і катувати місцевих патріотів. Саме на цього зрадника російські крадії оформили у своїй юрисдикції аж 3 підприємства – «Айтех» і «Айтех-груп» та вкрадений завод залізобетонних конструкцій, який назвали «Завод ЖБК». Один. Олексій Борисович Голобля в російських реєстрах є номінальним власником клону українських бердянських жниварок – компаній «Промтехойл», «Азовпромтара», які знаходяться на території заводу «Азмол». А ось знаходимо в російському реєстрі компанію «Транстех». Вочевидь, це клон українського підприємства «Транском», яке мало більше 200 одиниць спецтехніки та транспорту. Схоже, саме ці вкрадені машини працюють на будівництві російських укріплень на окупованій Запоріжщині. Автобусами «Транскому» перевозяться наймити, а інколи і російські військові. А от за юридичними адресами бердянських жниварок та «Азмолу» в російському державному реєстрі знаходиться ціла низка бердянських ООшек – «Серпі», «Робот», «Таврія Вода», «Таврія Телеком». Окупанти знайшли для них власницю серед місцевих – Юлію Володимирівну Бакуменко, яка до 24 лютого 2022 року працювала на бердянських жниварках у відділі кадрів. Южний завод енергетичного машиностроєння, зареєстрований у російській юрисдикції у листопаді 2022 року. Станом на березень 23-го засновником і директором вказаний Леонід Геннадійович Звягінцев. З березня 20-го року Звягінцев обіймає посаду віце-президента компанії «Феско Файнанс» та є членом її правління. «Феско» – одна з найбільших приватних транспортних та логістичних компаній Росії з активами і в портовій галузі, залізничній та іншому логістичному бізнесі. З 2020 року «Феско» очолює Аркадій Ніколаєвич Карастельов, який раніше обіймав керівні посади в структурах компаній «Лукойл» та «Сибур». Указом президента України від 19 жовтня 2022 року на Карастельова накладено персональні санкції за підтримку війни. А от серед промисловців Бердянська одним з перших на співпрацю з окупантами пішов Олексій Сергійович Савченко. Його росіяни призначили керувати на заводи «Азовкабель» та «Берті». Відомо, що Савченко розміщував на своїй базі відпочинку «Оліва Бланш Хотел» російських військових, віджав мережу супермаркетів «Грація» та взявся керувати Бердянським хлібокомбінатом, а також здавав знайомих патріотів України. За інформацією з наших джерел, влітку Олексій Савченко і сам потрапив на підвал до своїх господарів. Просидів там кілька місяців через те, що скрисятничав, намагався приховати від ФСБшників доходи від реалізації хліба. Після звільнення Савченко виїхав з окупованого Бердянська до Москви. Остерігаючись контрнаступу ЗСУ і можливої деокупації, спочатку до столиці Росії, а потім до країн Балтії, завбачливо виїхали і підприємці-колаборанти Геннадій Бабаян та Сергій Путрія, які співпрацювали з росіянами з перших днів окупації Бердянська. Бабаян – президент Бердянської федерації боротьби і начебто власних 3 товок, зареєстрованих у російському реєстрі. Бердянські колбаси, Бердянський м'ясокомбінат та інтернет-провайдер Юпітер, який має реєстрацію у Краснодарі. А от колаборант Путря – це екс-депутат минулих скликань Бердянської міської ради і діючий депутат Запорізької обласної ради від «Опоблоку». Ось що анонімно розповідали бердянці про дует Путря-Бабаян у липні 2022 року. Одразу після вторгнення освободителі Сергій Путря почав представлятися заступником директора м'ясокомбінату, а директором став Бабаян Геннадій. На цю посаду Путрю призначив друг та однопартієць псевдогубернатор Балицький за допомогою створення окупаційної влади в Бердянську. З першого дня окупації завод не зупинив свою роботу і платив окупантам данину 20% від прибутку. Також на підприємстві є агентство безпеки «Ірбіс», яке належить Бабаяну і займається віджимом власності людей, які не погоджуються виїхати з міста.
За нормами міжнародного, гуманітарного та кримінального права, незаконне, невмотивоване і широкомасштабне привласнення цивільного майна окупуючою стороною, не викликане військовою необхідністю, кваліфікується як міжнародний воєнний злочин. Саме тому Центр журналістських розслідувань і надалі досліджуватиме російські реєстри та виявлятиме колаборантів, які допомагають російським окупантам грабувати активи та майно українських компаній і громадян на тим часово захопленій частині півдня України. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!